Ірина Сокальська розповідає, проживає разом з донькою та двома онуками. У день, коли це сталося, була вдома. Віку мама дуже любила, вона так поступила, як сом, за ногу, як жабу, і товкла до землі. Сусідка Ірини Сокальської Людмила розповіла, що бачила. Прибігла з першого поверху, у нас там є сусідка, вирвала у тої мамки дитину, бо вона її била, каже, потім душила за шию ще. От, і цей, викликали швидку вже всі сусіди. Дитина була дуже бідна, на голові така була куля, як куряче яйце синя. І спина була в побоях у синіх. Наразі двох онуків, розповідає Ірина Сокальська, забрала соціальна служба. Каже, готує документи на опікунство та робить ремонт у квартирі, щоб забрати дітей. Не ремонт треба зробити. Спальню я січню робила, вона все пообхляпувала, пообтирала. Заступник головного лікаря обласної психоневрологічної лікарні Олександр Бондаренко розповів, що жінка, яка душила дітей, перебуває на лікуванні у психоневрологічній лікарні. У зв'язку з тим, що в своїй роботі ми керуємося законом України про психіатричну допомогу, відповідно, права наших пацієнтів захищені цим законом. Інформація про них відноситься до конфіденційної, тому я можу сказати тільки те, що ця особа дійсно перебуває у нас на обстеженні і лікуванні, проводяться відповідні заходи, вона отримує необхідну допомогу і обстеження, а далі подальшу судьбу будуть вже вирішувати, і долю будуть вирішувати відповідні органи після того, як ми завершимо всі обстеження. Начальниця відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству обласної прокуратури Марина Чудопалова розповіла, жінці, яка душила дітей, оголосили підозру. На сьогодні слідство триває, вирішується питання щодо її судності. Підозру оголошено за замах на вбивство, стаття, частина 3 статті 15, частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.